Сьогодні у Сумах озброєний чоловік напав на райвідділ міліції і відкрив вогонь по співробітниках. Правоохоронці були змушені стріляти на ураження. Нападнику 22 роки, він зазнав вогнепального поранення. Зробив декілька пострілів угору цей нападник. Бо зброю не кинувши, став кричати: «Стріляйте мені в голову, я не хочу жити, я самогубця». За кілька хвилин до нападу на міліцію молодий чоловік увірвався з ножем до мисливського магазину та заволодів там помповою рушницею з набоями. Молодик почав стріляти з неї в торговому закладі, і на вулиці, після чого попрямував до відділу міліції. Там вистрілив спершу угору, а згодом і в бік співробітників, потім попросив його застрелити. Правоохоронці відкрили вогонь по ногах дивака і з вогнепальним пораненням того госпіталізували. Мотиви вчинку з'ясовуються. Сьогодні міліція порушила проти чоловіка кримінальні провадження за статтею 262 частиною 3 Кримінального кодексу України. Це незаконне заволодіння зброєю. Санкція цієї статті передбачає до 15 років позбавлення волі, а також статтю за погрозу життю співробітників міліції.